Про загрозу з моря ми поговоримо з Андрієм Риженком. Це капітан першого рангу запасу ВМС Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната» і заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України з 2004 по 2020 роки. Пане Андрію, вітаю, рада бачити. Добрий, Олеся. Пане Андрію, ми з вами вже навіть про це говорили, так що, по суті, за трішки більше, ніж 2 роки повномасштабної війни українським силам оборони вдалося переважити шальку терезів в акваторії Чорного моря більше на нашу користь, дійсно успішними ударами і морськими дронами, і не лише по флоту Російської Федерації. Зараз ми спостерігаємо те, що росіян, скажімо так, кораблі частково і перемістили, і активніше почали використовувати Азовське море. Наскільки це серйозна загроза для нас, враховуючи, що частину ракет, які запускаються з акваторії Азовського моря, ми не завжди можемо побачити вчасно? Ну, загроза, вона, в общем-то, залишається. А те, що вони зараз більше використовують Азовське море, це пов'язано з тим, що після того, як ми отримали ракетні системи стрільби по Новоросійську, і ми це вже робили, з портом Кавказ, росіяни розуміють, що постійно тримати їх на військовому майданчику в Новоросійську не можна. Це дуже небезпечно для них. Це буде те ж саме, що було з корветом «Аскольд», коли він стояв там без руху в Керчі, і прилетіло 2 скальпа. Його, в общем-то, дуже серйозно пошкодили на декілька років. От. Те ж саме може бути в Новоросійську, тому вони виводять ці кораблі в море, тримають їх в Русі, тому що ну, в Русі їх складніше нам знайти і знищити. А для того, щоб мінімізувати можливість для наших морських дронів, вони заводять ті кораблі, які можуть в Азовське море. В Азовському морі існує обмеження в тому, що там невеликі глибини, а тут можуть заходити тільки кораблі з осадкою до 7 метрів. Але оці от «Буян-М» корвети ракетні, вони там можуть знаходитися. Десантні кораблі також можуть там знаходитися. Пане Андрію, я перепрошую, пане Андрію, зник зв'язок із вами. Десантні кораблі також можуть знаходитися, якщо можете з цього моменту повторити? Так, да, десанти теж можуть знаходитися. Там їх осадка складає 4 метри. Тобто вони там можуть маневрувати. А наприклад, уже фрегати, от адмірал Есен, адмірал Макаров, туди заходити не можуть, тому що у них осадка перевищує значить, максимально можливо. Ну, вони стріляти можуть однозначно з Азовського моря. До речі, для цього вони і створили так званий Азовський військово-морський район зі штабом в Маріуполі. Там якраз от мали бути 3 корабля, типу «Каракурт». Ну, їх там все ще доводять до ума, от в Керчі, тому що там ну, багато по ним технічних позицій, пов'язаних якраз з введенням санкцій. Я думаю, в основному за двигунів. Тому що двигуни були німецькі, а зараз там непонятно чиї. Ну, стріляти вони можуть, із Азовського моря дистанція дозволяє. І я хочу сказати, що от, ну, та трагедія, яка була цього тижня в Києві, там було вже 14 ракет «Калібр». Тобто такої кількості вони не запускали досить давно, я би сказав, з 6 серпня минулого року. Тоді було 20 ракет, а зараз 14. Тобто, ну, бачите, і ще небезпечно те, що вони оцих «Калібрів» набудували декілька сотень зараз. І є така інформація, що їх зараз навіть набагато більше, ніж тих ракет повітряного базування. Тобто вони стріляти можуть. Пане Андрію, я перепрошую, мене просто тут по часу обмежують, але от я хотіла запитати ще вас 2 моменти. Чи наближається той час, коли нам доведеться, враховуючи, що росіяни почали дуже активно використовувати азовські порти, бити по своїх же ж портах Маріуполя і Бердянська? І от щодо запуску з Каспійського моря, ну, що нам з цим робити? Ну, по Маріуполю, Бердянську, наскільки мені відомо, ми працюємо вже, в общем-то, з моменту їх захоплення різними системами по військовій інфраструктурі.
Якщо буде інформація, що кораблі ці перебувають біля причалів, то я думаю, ми будемо бити і по причалах. До речі, перший оцей, ви ж показували, Саратов, десантник, він був знищений якраз Бердянську ударом точки У ще в березні 22-го року. А от, що стосується Каспійського моря, там 4 корабля, класи корвет, на них всіх є калібри, 32 калібр разом. І справа в тому, що вони добивають до всіх куточків України, на жаль. І це вже також не перший удар калібрами з Каспійського моря. Це загроза, це небезпека. Ну, і я, наскільки знаю, саме на території там Каспійського моря є якась верф, на якій якраз і ремонтують, і в тому числі там і будують десантні кораблі, один з яких сухопутним шляхом, якщо не помиляюсь, кудись там чи на Азов, чи на Чорне море вже був доставлений. Тобто вони таку логістику вже здійснюють. Правильно? Ну, в Криму достатньо, ну так, там є суднобудівельне підприємство, але, в принципі, ну, для Чорноморського флоту перші два великих десантних кораблі продовжують будувати в Керчі. Це дуже великі кораблі, у них водоснаженість складає понад 15 тисяч тонн. Це копії французьких десантних кораблів типу «Містралі», вони вже будуються. І вже можна досить так чітко бачити на супутникових знімках. І там же в Керчі будуються оці каракурти. Ну і також, да, можливо перекидання окремих кораблів через Волго-Донський канал з Балтійського моря і до Каспійського моря або до Азовського, і потім, значить, на Чорне. Це також така можливість є. І дійсно таку можливість використовували. Перекидали десантні катери якраз Балтійського моря. Типа «Раптор» була така історія. Ну, опять же, по водотонажності це будуть не дуже великі кораблі, можливо, до 1000 тонн. Ну, в принципі, їх цього зараз вистачає. Технологія такова, що зараз з корабля в 1000 тонн водотонажність можна запустити фактично ту ж саму кількість ракет, як раніше от крейсер «Слава», який ми, вірніше, «Москва», який ми потопили, 10 разів більше. Дякую, пане Андрію. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната» та заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України з 2004 по 2020 роки, про потужності Російської Федерації морські, з яких вони можуть здійснювати, якраз і здійснюють запуски ракет по нас. Але розуміємо, ми так дуже позитивно сприймали оцю всю історію про те, що все, ми там познищували дуже багато чого у Чорному морі. Угу. Але, по-перше, потужності в Росії залишаються, а по-друге, так, от мають вони логістику, якою можуть перекидувати в тому тут сюди з Каспію. Ну, мені от цікаво, насправді, коли ми з тобою розкажемо про новину, про те, що на Каспійському морі десь там щось уже загорілося.